Засідання містобудівної ради розпочалося з виступу очільника департаменту містобудування. Анатолій Жук обіцяв винести на сесію міськради звернення до прем'єр-міністра з проханням організувати перевірки спірних забудов. Але відповідно, коли порядок денний дійшов до передуючих питань, тобто до даного проєкту рішення залишалося ще близько 2-3 проєктів рішень, кворуму в залі не стало, що я й передбачав, до речі, на початку засідання Сумської міської ради. Тому такий проєкт рішення не був розглянутий. Втім, говорить Анатолій Жук, його департамент зумів домовитися із забудовником по вулиці Нижньосировицькій щодо проведення державної експертизи проєкту. Просить громадськість активно спілкуватися зі спеціалістами, що будуть здійснювати цю експертизу. Тим часом головний архітектор Сум зачитує звернення, яке надійшло йому від 23 членів містобудівної ради. Засідання, яке проводиться за вашим дорученням, 28 листопада управління архітектури та містобудування. З питання спірної забудови у місті Суми за адресами Інститутська, Нижньохолодногорська, Нижньосировицька, інтернаціоналістів. Вважаємо недоцільним та що суперечить чинному законодавству. Проєктування багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків за вище вказаною адресою в місті Суми здійснюється на основі вихідних даних, умов та обмежень земельної ділянки та на підставі декларації на початок будівельних робіт, зареєстрованих інспекцією ДАБК. Тим не менш, Володимир Биков вирішив провести засідання та ознайомити присутніх з матеріалами щодо будівництва 4 резонансних об'єктів. За півгодини деякі архітектори та представники громадськості починають висловлювати невдоволення. Надані матеріали не потрібні, і доповідь головного архітектора схожа на виправдання. Починається суперечка і боротьба за мікрофон. Буде! Даш мікрофон все одно, Володимир Борисович. Віктор Миколаївич. Даш, честно. Владимир Борисович, даш мікрофон. Только когда я не буду начальником управления? Сейчас даш. Слово бере міський голова Сум, оголошує розпорядження про створення комісії щодо перевірки діяльності профільного департаменту. Пункт перший. Провести перевірку діяльності департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Друге. Для здійснення перевірки створити комісію у складі згідно з додатком. Третє. Надати право голові комісії в разі необхідності залучати до роботи працівників виконавчих органів Сумської міської ради, архітекторів, працівників громадськості. Комісія, за словами Олександра Лисенка, має приступити до роботи з 2 грудня і закінчити її 22-го. Дмитро Сіменко, Сергій Матенко, АТВ.